вітання усім, хто доєднався до нас у цій порі. На ваших екранах програма «Про здоров'я». І сьогодні будемо говорити про те, як правильно обрати зубну пасту і догляд за зубами у дитячому віці. А гостею студії є дитячий лікар-стоматолог Хмельницької міської об'єднаної стоматологічної поліклініки Марина Валеріївна Стрімчук. Вітаю вас у нашій студії. Які особливості догляду за зубами так у ранньому віці, з якого віку потрібно починати чистити зуби і відвідувати стоматолога? Починати чистити зуби дитині потрібно з того моменту, як у неї прорізався перший зуб. Тобто приблизно віці півроку дитина вже потребує догляду за ротовою порожниною. Найпростіший спосіб це здійснити, намотати на палець марливий тампончик, змочений кип'яченою водою, і легенько протерти поверхні зубчики слизової оболонки ясен від залишків їжі, від нальоту. На сьогоднішній день існують і більш зручні та ефективні засоби гігієни за ротовою порожниною у дітей такого віку. Наприклад, м'які силіконові насадочки, які також одягаються на пальчики, дозволяють мамі ефективно зняти зубний наліт з поверхні зубчиків. На сьогоднішній день не так давно на ринку стоматологічної продукції з'явився ще одна інновація – це серветки, просочені ксилітолом. Вони також призначені для догляду за ротовою порожниною, але великий їх плюс в тому, що вони містять ксилітол. Ксилітол, як відомо, це натуральний підсолоджувач, але його особливість полягає в тому, що він має виражений протикаріозний ефект. Тобто за допомогою таких серветок мати може не просто зняти нальотик зубчиків своєї дитини, але й забезпечити їй протикаріозний захист її першого зуба. Як правильно обирати зубну щітку для дітей? На що варто звертати увагу в першу чергу? Скажімо, зубну щітку ми можемо познайомити дитину зубною щіткою приблизно у віці 1-1,5 роки, коли вже у дитини є близько 10 зубів. Але найголовніший критерій, який необхідно мати на увазі при виборі дитячої зубної щітки – це вік дитини. Тобто на кожній упаковці дитячої зубної щітки обов'язково виробник зазначає, для якого саме віку ця зубна щітка призначена. І вже справа самих виробників – дотримуватися стандартів, яким повинні відповідати дитячі зубні щітки. Але загалом можу сказати, що для найменших діток бажано, щоб ручка була великою, а сама головка, яка здійснює чищення зубів, маленькою. Щітинки мають бути м'якими для того, щоб не пошкодити дуже ніжну емаль молочних зубів або незрілих постійних зубів. Для дітей більш старшого віку ручка повинна бути меншою, а голівка відповідно більшою, але щітинки також повинні бути м'якими для того, щоб не травмувати і зайвий раз не пошкодити емаль. А якщо батьки все-таки не звернули увагу, так і взяли, наприклад, щітку, яка по віку не підходить? В такому випадку їм потрібно повернути товар і взяти ту щітку, яка підходить, оскільки вибір зубної щітки в такому маленькому віці, коли з'являються перші зубчики, емаль таких зубів насправді слабо мінералізована, вона недозріла, і тому пошкодити її зубною щіткою дуже легко. От, до речі, деякі батьки так самостійно чистять зуби своїм чадам, наприклад, коли вже їм там 3 і більше. Правильно вони роблять чи ні? Чи все-таки, там, наприклад, з 2 років, з 3 років потрібно дитину самостійно привчати чистити зуби? Можу сказати, що такі батьки чинять абсолютно правильно, тому що в наших професійних колах вважається, що чистити зуби батьки повинні дитині до того часу, поки в неї не розвинена добре дрібна моторика рук. Тобто це приблизно до років 6-7, навіть іноді 8 років. До цього часу дитина, навіть якщо вона буде дуже старатися почистити свої зуби, вона не зможе ефективно це зробити в силу своїх вікових особливостей, недостатнього розвитку дрібної моторики рук. Тому дуже безвідповідально з боку батьків повністю довіряти дитині, скажімо, 4 чи 5 років самостійне чищення своїх зубів. Більше того, оптимальним варіантом буде, коли дитина спочатку самостійно почистить зуби, а потім батьки повторять цю процедуру за своєю участю, тобто самостійно її перечистять такі зуби. Це, по-перше, дозволить сформувати у дитини мануальний навик чищення зубів, а по-друге, дозволить батькам самостійно визначити, коли ж дитина готова самостійно чистити зуби, але при цьому контроль за якістю, за кратністю, за регулярністю чищення батьки повинні здійснювати років до 10-12. От скільки в ідеалі потрібно чистити зуби? Хвилин? В ідеалі, вважається, не менше 3 хвилин, але хоча б 2 хвилини дитина повинна чистити зуби. Як правильно обирати зубну дитячу пасту, так і зараз дуже модно пішли з фтором? Взагалі корисні вони чи ні? Так, насправді зараз дуже багато як зубних паст з фтором, так і на сьогоднішній день на ринку з'явилися без фтористі зубні пасти.
Ну, можу так вам сказати, що однозначної відповіді на це питання немає, але безумовним є той факт, що пасти з фторидами є набагато більш ефективнішими у боротьбі з карісом. Вони мають більш виражений протикаріозний ефект. І такі пасти зазвичай призначають діткам, які мають або множинний каріс, або проживають в регіонах з низьким вмістом фтору у питній воді. Хоча оптимально буде, якщо чергувати використання паст з фтором і паст без фтору. Скажімо, є деякі протипокази при використанні паст фтором. Їх не можна брати тим діткам, які мають флюороз або проживають в ендемічних зонах з високою концентрацією фтору у питній воді. Але в будь-якому випадку найкраще буде, якщо мама при виборі зубної пасти все-таки звернеться до дитячого стоматолога, який допоможе їй правильно обрати індивідуально для її дитини оптимальний склад зубної пасти. Чи всі зубні пасти так корисні, скажімо так, та не шкідливі? Чи все-таки, от обираючи зубну пасту, можна прочитати там склад і все-таки от, дізнатися, що цю пасту краще не брати? От є якісь такі певні компоненти, на які слід би було звернути увагу? Так, так, справді такі компоненти є. Ну, перший критерій, на який потрібно звернути увагу, це якщо паста все-таки втормісна, то яка сполука фтору туди входить. На сьогоднішній день існують пасти з органічними сполуками фтору, це амінофторид або олефлур, часом пишеться на упаковці, і пасти з неорганічними сполуками фтору, наприклад, фторид натрія, монофторфосфат натрія, фторид олова, їх багато. Найкраще перевагу віддавати тим зубним пастам, які мають органічні сполуки фтору, тобто амінофторид. І справа тут вся в тому, що органічні сполуки фтору набагато швидше і набагато легше засвоюються емалю. Вже через 20 секунд після очищення зубів фтор починає проникати з органічної сполуки амінофторида в поверхню емаль. Тоді як для неорганічних сполук фтору потрібно не менше 2 хвилин, тому і така наша вимога чистити зуби не менше 2, а краще 3 хвилини. Ще один критерій, на який варто звернути увагу, це вміст фтору у зубній пасті. Це особливо актуально для дітей, оскільки діти під час чищення зубів дуже часто ковтають зубну пасту, вона солодка, приємна на смак, ну і відповідно діткам хочеться її поїсти. І виробники, враховуючи цю особливість дитячого віку, вони врахували, що дитяча зубна паста, на відміну від дорослої, повинна містити значно меншу кількість фтору. Кількість фтору на упаковках позначається в частинках на мільйон, це латинськими літерами PPM, і для кожного віку повинен бути свій вміст фтору. Ну, скажімо, за останніми рекомендаціями Європейської академії дитячої стоматології, вміст фтору в зубних пастах у дітей віком від 2 до 6 років не повинен перевищувати 1000 ppm, а для дітей старше 6 років 1450 ppm. Коли випадають молочні зуби? Так, от деякі батьки, знову ж таки, там випав зуб, зразу пішли до стоматолога, і другий зубчик випав, знову пішли до стоматолога. Угу. Варто це робити чи ні? Чи все-таки от кай краще саму по собі от проходить ця процедура, скажімо так? Ну, насправді, варто звернутися до стоматолога з моменту прирізування першого зуба. Стоматолог оцінить, чи правильно прорізався зуб, чи правильної він форми, чи правильного він кольору. Тобто це вже ви не про молочні говорите, так? Так, я говорю про молочні зуби. Як тільки прорізався перший молочний зубчик, дитині півроку їй бажано вже показати дитячому стоматологу. Стоматолог оцінить стан ротової порожнини, чи правильно прорізався зубчик, чи вчасно він прорізався, і надасть мамі як рекомендацію, як правильно доглядати за цим зубчиком і ротовою порожниною взагалі. А коли зубчики починають мінятися, ну, в ідеалі, коли зубчик сам хитається, випадає, і на його місці рівненько виростає свій постійний зубик. Але дуже часто трапляються такі ситуації, коли корінець молочного зуба не встигає розсмоктатись, і поряд з молочним зубчиком починає прорізуватись постійно. Це потребує обов'язкового звернення до дитячого стоматолога, інакше з часом можуть виникнути проблеми з прикусом, з зубощелепними деформаціями і так далі. Тобто все-таки краще контролювати, так? Звісно, це звісно, так. Так. От ви дитячий стоматолог. До якого віку до вас приходять дітки і коли вже треба йти до дорослого стоматолога? У нас приходять дітки до 18 років, і ми їх обслуговуємо до 18 років. Хоча діти вже повнолітні, 16, але вони вважаються для нас дітьми до 18 років, і ми, відповідно, їм лікуємо зуби до 18 років. Але, скажімо так,
починаючи приблизно з 12, 13, 14 років, коли у дитини повністю помінялися молочні зубки на постійні, дитина може звертатися вже до дорослого стоматолога, оскільки, в принципі, в цьому віці в більшості випадків закінчується формування кореневої системи постійних зубчиків, і якихось особливостей у лікуванні немає. А як проводиться лікування от маленьким діткам? Їм також дають от якусь анестезію певну? Чи все-таки от в таких маленьких є якісь протипокази? Так, звісно, зараз знизився вік, коли надається дитяча стоматологічна допомога саме маленьким діткам, часом в півтора, навіть два рочки діти вже потребують кваліфікованої стоматологічної допомоги. Причому не просто у лікуванні карієсу, а лікуванні вже ускладнень карієсу, пульпітів, періодонтитів. І, звісно, такі процедури потребують знеболення. На сьогоднішній день анестетики, місцеві анестетики в стоматології не дозволяють проводити анестезію діткам молодше 4 років. І єдиний вихід у цьому випадку – це проведення повної санації ротової порожнини маленької дитини під загальним знеболенням, тобто під наркозом. Можливо, питання зовсім не до вас, так, але чи впливає харчування вагітної жінки так на стан от зубів майбутньої дитини? Звісно, впливає і впливає дуже значною мірою, оскільки молочні зубки починають закладатися і мінералізуватися, починаючи з 7-8 тижнів вагітності. Тобто від харчування матері напряму залежить те, яким чином сформуються молочні зубки. Для того, щоб молочні зубки сформувалися правильно, їм потрібен не лише кальцій, але й потрібен і білок. І тому від якості харчування вагітної мами значною мірою залежить, чи вистачить цього білка і кальцію для формування повноцінної структури емалі молочних зубчиків. Крім зубної щітки і зубної пасти, так? Чи можна дітям нам зараз якісь елексири, там є різні, ополіскувачі, чи варто їх купувати от дітям маленьким? Так, на сьогоднішній день, крім зубної пасти і зубної щітки, обов'язковими атрибутами, будемо так казати, гігієни ротової порожнини є зубна нитка, флос і ополіскувач. Зубною ниткою обов'язково потрібно користуватися, тобто якою б не була. З якого віку варто починати? Можна починати з 2-3-4-річного віку, але, звісно, це повинні робити батьки. Якою б не була ідеальна зубна щітка, вона ніколи не проникне між зубні проміжки і не зможе ідеально вичистити там зубний наліт, і в цьому нам допомагає зубна нитка. Що стосується ополіскувачів, так, вони також є дитячі, але їх бажано використовувати не раніше, як 6 років. Як правило, ополіскувач містить певну кількість фтору, значно менше, ніж у зубній пасті, оскільки також передбачається, що дитина під час полоскання рота може ковтнути певну кількість ополіскувача. Але ще однією особливістю ополіскувачів є, як правило, наявність певних антибактеріальних агентів, тому постійне користування таким ополіскувачем є небажаним. Можна використовувати їх кілька разів на тиждень, скажімо, робити перерву кілька місяців, тому що будь-який антибактеріальний агент, він нашкодить нормальній мікрофлорі ротової порожнини, і тому у діток це особливо небезпечно. І наостанок програми, які ви поради видали батькам? Поради стосовно гігієни ротової порожнини. По-перше, регулярно чистити зубки. Чистити обов'язково потрібно двічі на день. Зранку, після того, як дитина поснідала, і ввечері перед сном. Дитину потрібно привчати до цієї процедури двічі на день самого раннього дитинства, оскільки саме в ранньому дитинстві формується така звичка, як чистити зуби. Якщо дитина не чистить самостійно зуби, якщо вона не знає, що їх треба чистити двічі на день, то потім буде дуже важко до цього звикнути і прийняти це як необхідність. По-друге, батьки повинні, як я вже казала, контролювати чищення зубів. На сьогоднішній день існують певні індикатори чищення зубів. Це, скажімо, таблетки або спеціальні рідини, які дитина повинна або прожувати таблетку, або ополоскати рот цією рідиною. І рідина зафарбовує зуби, які мають наліт, у певний колір – рожевий, фіолетовий, синій. І якщо зуби зафарбувалися, значить дитина неякісно їх почистила, їй потрібно зубки почистити повторно. Це дуже гарно спрацьовує, особливо маленьких діток, коли… І цікаво, напевно. Дуже цікаво самим діткам, цікаво проконтролювати якість свого чищення, і це навіть провокує такий певний азарт у дитини, що необхідно почистити зубки ще раз, а потім ще раз. Це досить цікаво.
Ну, хочу ще сказати пару слів за електричні зубні щітки. Це зараз також такий певний, певна мода увійшла користуватися електричними зубними щітками. Ну, стоматологи, можу сказати, в тому числі дитячі стоматологи, не мають нічого проти електричних зубних щіток. Насправді, це корисна річ, яка дозволяє набагато ефективніше почистити зуби, ніж мануальна зубна щітка. Особливо в дитячому віці, коли дитина не зможе повторити всі ті рухи, які вона повинна робити, електрична щітка ті рухи робить за неї. Але єдиний мінус електричних зубних щіток – це в тому, що вони не дозволяють дитині правильно сформувати ті самі мануальні навики правильного очищення зубів. Тому бажано в дошкільному віці все-таки дитині дозволяти чистити зуби самостійно мануальною щіткою, а потім вже як елемент гри вводити електричну зубну щітку. Я вам дякую, що ви знайшли час з нами поспілкуватися. На жаль, наша програма на сьогодні завершується, і говорили ми про догляд за зубами у дитячому віці. А гостею студії була дитячий лікар-стоматолог Хмельницької міської об'єднаної стоматологічної поліклініки Марина Стримчук. Гарного робочого тижня. Побачимось.